Ми говоримо зараз про вбивство пана Дениса Вороненкова, яке відбулося 4 роки тому, колишній депутат Держдуми Росії. І здавалось би, до чого тут вбивство депутата Держдуми Росії, до ситуації в Україні. Але після цього відео зараз буде невеличка вирізка з біля політичного персонажа пана Навального, який проводив розслідування по російській корупції. Ми зробили вирізку, зверніть увагу на прізвище та ім'я Віталія Качура, а потім ми про це поговоримо. Зараз попрошу режисерів вімкнути шматок. Ні, це якраз ви зараз бачите паспорт український пана Качура. Це ми ще покажемо і будемо говорити, що і як відбувається. Але зараз хотілося б спочатку... ну, в нас невеличка технічна проблема. Навальний стверджує, що пан Віталій Качур – це людина, яка безпосередньо пов'язана з корупцією прем'єр-міністра Росії сьогоднішнього та голови фіскальної служби Росії. Він доводить це все, показує документи, я зараз пересказую, і говорить, що пан Качур в тому числі відомий тим, що відсидів 5 років за те, що давав хабар пану Вороненкову. Тому, якого вбили 4 роки назад, власне, в Україні, в Києві. І ось ми зараз подивимося сюжет. Нам очень важно поговорить подробнее о родной сестре премьер-министра Натальи Стениной. Она, вот если судить по реестру юридических лиц, особенно ничем не занята. Ее работа – быть сестрой человека, у которого денег много, но оформлять он на себя ничего не может, потому что не может объяснить, откуда эти деньги. Например, именно она, а вовсе не сам Мишустин, официальный учредитель хоккейного клуба «Спортима», за который играет чиновник и, кстати говоря, его дружище Удодов. Она по документам учредитель организации, которая восстанавливала храм на Рублевке. Интересно, что награждали потом орденом патриаршего храмостроителя не сестру Мишустина, а его самого. То есть патриарх понимает, кто реальный хозяин этих денег. Кстати, в этих двух фондах и еще в одном фонде «Милосердие, образование и спорта» Наталья Есенина снова вместе с Александром Удодовым. Последний фонд особенно хорош. Там собралась вся компания. И Удодов с женой, и хозяин трансмашхолдинга Бокарев, и Виталий Качур. Вот этот последний вообще идеальный человек для того, чтобы быть связанным с главным налоговиком страны. Это уголовник-контрабандист, который отсидел 5 лет за взятку, которую он дал депутату Вороненкову, и прославившийся на всяких налоговых махинациях. Ось, і почекайте, власне, те, що ми бачили, паспорт, я прошу повернути паспорт громадянина України. Як відомо, пан Віталій Качур отримав паспорт громадянина України в 18-му році, а в 19-му відмовився від російського громадянства. В ЗМІ фігурувало, в наших засобах масової інформації, фігурувала наразі інформація про те, що пан Качур є одним з кураторів очільника митної служби України, Павла Рябікіна, тобто їх пов'язували. І зараз я договорю, і вплив здійснювався начебто разом з Калєтніковим та Степаном Дереволковим. Є ці публікації, є ці ефіри, ці матеріали. І ось питання в мене зараз виникає таке. 8-й рік війни з Росії. Є люди, які отримують громадянство, так, при Порошенкові, відразу зрозуміло, але пишуть, що зараз вони мають вплив на митну службу України і на пана Рябікіна. Ось в мене питання, пане Георгій, до вас. Як так сталося? Чим займається Служба безпеки? Чим займається, власне, безпосередньо розвідка, в тому числі контррозвідка? І чим займаються компанії, які, то, структури, які повинні контролювати економічні злочини? Ну, мені реально стидно. Якщо це так... Ну, я просто это не читал. В засобах массовой информации это, також я чув неодноразово. Что касается, чем занимается служба. Ну вот, если так перебрать, то во всех правоохранительных органах я бы оценил бы, есть, наверное, 10-20% таких преданных сотрудников, которые работают, и на вот эти 20% держится вся служба. А все остальные просто коррупционеры. Ну как можно, если... И уже везде это написано. И этот человек управляет, и он сегодня работает на посаде. Ні, просто... він не на посаді, але його пов'язують. Ну, ви говорите, що він на посаді. Він є куратором. Да, ну, от смотря. Рад, ну, смотрящий, да, так. Да, да, это нове модне слово. Вот я считаю, что, может быть, надеюсь, посмотрит, там я есть думаю, уважаемый, это... уважаемый, в СБУ работают, не надо сейчас брать всех под одну гребенку. Есть там уважаемые люди, я даже сделаю звоночек отсюда, как выйду. Кому? И расскажу. Ну, я не буду говорить, кому. У меня ж нет... Можете зараз зателефонувати у прямому ефірі.
Ну, це, якщо дійсно це так, це є дуже страшно. Ви чули про дану інформацію? Я чув про дану інформацію. Я чув про цю інформацію. На Шустер дивився у Савіка Шустера, як передача. Цю інформацію заявляв вже Гончаренко. Цю інформацію писали вже не одні видання, десь, може, тижня три назад. Ну, от, власне, восьмий рік війни у нас триває. Як таке взагалі можливо? Ваша думка? Ну, мені на голову не налазить. Тут фактично треба, щоб спецслужби дійсно встановили, що ми багато наговорили, чи є прямий зв'язок Віталія Качура, чи є прямий зв'язок разом із Рябікіном. На якій основі ви згадували Калетника, Дереволкова? Хто такий Калетник? Це при Януковичі він керував Держмедслужбою України. Так. Степан Дереволков. Можливо, вони десь там познайомились з Віталією Качером, коли вони десь там бігали, літали в Лондоні. Або чи десь там в Москві. Або в Москві. Тому що Ігор Калетник втік.